На Львівщині продовжують обробляти протоколи, а відтак і результати голосування на місцевих виборах 2020. Представники ДВК все ще привозять бюлетені на арену Львів, де їх приймає територіальна виборча комісія. Загалом ситуація стабільна, каже голова міської виборчої комісії. Порушень нема, нема зауважень, слава Богу, нема таких речей. І ну, в нас одне, тільки одна дільниця, ми будемо перераховувати. Буде перерахунок на дільниці. Зробили помилку, яка не дає можливості встановити результати голосування. Такі випадки поодинокі, та переважно це банальна неуважність у підрахунках, додає чоловік. В цілому по Львову районами ТВК уже опрацьовано 80% протоколів, зазначає Ігор Сліпецький. Однак проміжних результатів до зведення усіх цифр озвучити поки не може. Натомість голова обласної виборчої комісії назвав політичні сили, які попередньо долають бар'єр до обласної ради. По приблизних підрахунках ми можемо сказати, що на сьогоднішній день 5% бар'єр до Львівської обласної ради долає партія «Європейська солідарність», долає партія «Слуга народу», долає партія «Батьківщина», долає партія «Самопоміч», долає партія «Голос» і також долає партія «Свобода». Окрім того, поблизу такого бар'єру іще кілька політичних сил. Однак, чи таки потраплять вони до облради, прогнозувати складно, додає чоловік. Для кінцевих результатів комісіям знадобиться іще від 7 до 10 днів. Загалом система підрахунку голосів відбувається наступним чином. Приймаємо всі протоколи. Після того, як ми приймемо абсолютно всі протоколи, ми робимо звірку всіх цифр, вивіряємо дані, двоє-троє осіб сідає, заповнюємо кінцевий протокол підрахунку по відповідному територіальному виборчому округу. Сільські, селищні, міські, районні територіальні виборчі комісії збирають протоколи дільничних виборчих комісій, опрацьовують їх в електронній системі, складають свій протокол підрахунку голосів. Лише після цього разом з протоколами дільничних виборчих комісій і протоколи сільської, селищної, районної, міської виборчої комісії ці протоколи привозяться в обласну територіальну виборчу комісію. І уже після опрацювання останньою ланкою повідомляють результати виборів. Нагадаємо, явка виборців у Львові не досягла навіть 40%. Марічка Драбич, Любомир Чайка, «Правда тут, Львів».